сміттєспалювальний завод, харчування військових та Львів у Вроцлаві. Говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Чеська компанія безкоштовно збудує на Львівщині сміттєспалювальний завод. Проект планують втілити в життя впродовж 2 років. Наразі іноземці взялися розробляти проектно-кошторисну документацію. Комплекс передбачатиме 3 складових – це переробка, спалювання і захоронення. Наразі для початку робіт потрібно підготувати відповідні документи. Для цього у чехів є 8 місяців. Львівщина водночас повинна вибрати ділянку для нового полігону сміття. Нагадаю, спеціалісти розробляють 3 варіанти на території області. Конкурс планують завершити до квітня 2017-го. Загалом сміттєспалювальний гігант перероблятиме 300 тисяч тонн сміття в рік. Окрім того, за словами іноземців, для фінансування цього проекту залучать Данський інвестиційний фонд. А саме спалювання та переробка відходів за попередніми розрахунками коштуватиме 30-40 євро за тонну. Цей завод буде передбачати як сортувальну лінію, так само саму станцію сміттєспалювання. І крім того, буде полігон, де будуть залишки складуватись тимчасово. Хочу сказати, що ця технологія, яка якраз пропонується цими інвесторами, залишок від спалювання залишається на рівні 5%. Це є дуже високий показник. І сказати, що навіть ті інвестори, які інші приїжджали, ну, в них там 20%, 50%. Львів без відходів. У місті розробляють стратегію поводження з твердими побутовими відходами до 2022 року. Вже скоро її планують винести на голосування міських депутатів. Цього тижня до Львова приїжджають 10 представників міст-партнерів з Польщі. Крім того, фахівці працюють з колегами, які розробляють урядову стратегію. Буде низка виїздів на ОСББ, робота зі школами та ресторанами. В п'ятницю до Львова приїжджає 10 представників міст-партнерів з Польщі, тобто це є колеги представного представницького складу, тобто це є директори департаментів, керівники комунальних підприємств, які працюють над питанням твердих побутових відходів в польських містах. Це і Варшава, і Вроцлав, Люблін, ряд інших польських міст, зокрема. Для нас важливий їхній досвід з точки зору поведінкових моделей, з точки зору поводження з твердими побутовими відходами по різних елементах. Мета стратегії – зробити так, щоб за 5 років щонайменше 30% відходів не йшли на захоронення. Зараз в місті на це йде 90% сміття. За проміжними результатами напрацювань стратегія охоплюватиме промоцію зменшення кількості відходів, створення умов для ефективного сортування сміття, навчання для різних груп населення, роботу з бізнесом та економічні стимули. Увімкнуть сирени. З метою перевірки готовності територіальної системи централізованого оповіщення 18 січня у четвер в місті звучатимуть сирени. Тривога буде навчальною і триватиме 10 хвилин з 14.50 до 15.00. Звучання сирен означає сигнал цивільного захисту «Увага всім». У зв'язку із цим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватися не будуть. Мешканців просять зберігати спокій. Торік на Львівщині усиновили 55 дітей. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Як зазначили в Львівській обласній адміністрації, при влаштуванні сиріт в сім'ї дотримуються принципу родинного походження та нероз'єднання рідних братів та сестер. Відтак, на Львівщині відбулося декілька усиновлень по 2 та 3 дітей. Невлаштованими в області залишаються ще 225 осіб. Більшість з них перебувають у спеціалізованих закладах. До слова, кількість усиновлень порівняно з минулим роком зросла. На обліку кандидатів в усиновлювачі перебуває 163 подружніх пари. Тішить то, що люди не бояться вже брати родинні групи. У нас дві пари по 3 дітей взяли, усиновили, і 5 пар по 2 дітей усиновили, до себе забрали на виховання дітей.
Хоча є на сьогоднішній день велика проблема. Залишається в нас 163 кандидата в усиновлювачі. Більшість з них націлені на усиновлення дітей молодшого віку, щоб діти були не в родинних групах і діти були здоровенькі. Експеримент був успішним. У вересні 2015-го в Національній академії сухопутних військ в пілотному варіанті впровадили нову систему харчування. Військовослужбовці харчувалися в режимі шведського столу. Обирали за бажанням із кількох видів перших та других страв, гарнірів та салатів, маючи змогу набирати стільки їжі, скільки їм хочеться, брати додаткову ковбасу, сир, фрукти та випічку. Така система працювала до квітня минулого року. Про переваги та недоліки експерименту Ольга Тимоляк розповість більше. Сьогодні на обід для курсантів Академії сухопутних військ готують аж 600 котлет. Однак військові зможуть обрати, бо в меню є і запечене м'ясо. Окрім того, суп на вибір і дві каші на гарнір. Проте немає грецького салату чи олів'є, ще випічки і фруктів, як це було, коли експериментували із новою системою продовольчого забезпечення. Відрізнялося від тої їжі, що є зараз, але я ні в якому разі не хочу сказати, що зараз погано кормлять. Просто, напевно, найбільшою різницею, яка була, це те, що давали фрукти. І давали солодощі, типу там вафлі, печиво. Було трошки більше різноманіття всяких страв, фруктів. Напоїв. Коли був експеримент, було теж дуже добре. Фрукти давали, солодкі давали. Ну, експеримент закінчився, зараз нас годують. Ну, теж добре, непогано. Курсант щодня повинен споживати з їжею не менше 3000 кілокалорій. Для експерименту спеціально створили каталог продуктів, де є майже 250 найменувань харчів. Тому меню було різноманітним. Поставка продуктів і продовольства за цим каталогом здійснюється фірмами, які участвують в відкритих торгах, який проводить відповідний департамент Міністерства оборони. На сьогоднішній день цього постачальника по цьому каталогу продовольства немає, він не визначений, і за цього експеримент поки знаходиться в замороженому стані. Кухарі ж кажуть, за такою системою працювати було краще. Зараз м'ясо треба розробляти, а коли ж ми привозили готову продукцію, готове м'ясо привозили, вже все було готове, кури, бедра були готові, все було готове. А зараз треба м'ясо з кусів збирати, відділяти, і котлети і жарити. І там, колись котлет не мали жарити, все було м'ясо запечене, м'ясо тушене було. Курочка була тушена, запечена. Сьогодні курсанти харчуються за старою системою, тому в меню впродовж тижня особливо не відрізняється, адже в переліку не більше півсотні найменувань продуктів. Сподіваються, вже наприкінці весни експеримент із впровадження нової системи харчування знову запрацює. Ольга Тимоляк, Андрій Ролюк. Новини. Металеві вкрали, а встановили екологічно чисті. Львівські комунальники питання крадіжки дощоприймачів таки вирішили. Дірки заткали підручними засобами, проте не передбачили, що ті можуть із часом зіпсуватися. Про такі оригінальні дощоприймачі новинам повідомили львів'яни. Більше розкаже Ірина Качмарик. Це невеличка вулиця у Шевченківському районі міста. На Юрія Липи всього 11 дев'ятиповерхівок. Та торік чи не біля кожної поцупили дощоприймачі. Аби хоча б якось закрити водостічні дірки в асфальті, комунальники закрили їх гілками та старими віконними рамами. Однак після рясних дощів та снігу деревина почала трюхлявіти. Там метал має бути. Зроблено з арматури, з будівельної, чи з чого там, чи з кутник, рамка, і арматура має бути. Біля будинків та таких люків щодня паркуються автівки та ходять люди. Небезпека і справді існує. Експеримент у жодному разі не повторювати. Прошу звернути увагу на мою ногу. І особисто я вже знаю, що тут трухлява гілка, тому і обережна. Але якщо цей люк припорошить снігом, провалитися можна значно більше. Комунальники про такі псевдодощоприймачі знають та розводять руками. Фінансування не вистачає. А торік лише у Шевченківському районі міста вкрали більше сотні металевих решіток. Частково ми міняємо дощоприймачі, проводимо заміну, які не відповідають ДСТУ. Тобто або ремонтуємо дощоприймачі. На цей рік також заплановані кошти. Дощоприймач досить недешевий, десь близько 2000 коштує сама решітка, а якщо взяти з обоєму, тобто колодязь відремонтувати, так, з обоєму буде коштувати 4000 гривень.
приблизно. Коли ж дерев'яні конструкції замінять знову на металеві, нам не сказали. Тому поки мешканцям доведеться бути обачними, поки вкотре не трапилося лиха. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко, новини. Здобутки та недопрацювання. На Львівщині тривають звіти районних державних адміністрацій. Минулого тижня про виконану роботу у районі звітували сколівські чиновники, а напередодні підбили підсумки року 2016-го і на Жовківщині. Окрім цього, місцеві посадовці розглянули питання та план проєктів, які мають на меті реалізувати цьогоріч. Докладніше далі. Майже 50 мільйонів на дороги. Окрім цього, ще кілька десятків мільйонів гривень на розвиток освіти, медицини та комунальної інфраструктури. За словами жовківських посадовців, 16-й рік вважають якісним проривом у розбудові історичного краю. Робота була націлена на те, щоб виготовити документацію по ремонту певних об'єктів, по залученню інвестицій. Ну, чи це були різні проекти, і обласного значення, і з державного розвитку, і подати їх на конкурс. Бо така можливість дає залучення кошти з області, з державного бюджету, ну, відповідно до того фонду, який це проводить. Зроблено багато таких об'єктів у нас і в освіті, в культурі, в медицині. Інфраструктура – це добре, але з децентралізацією Жовківський район наразі відстає. Там планують створити 6 об'єднаних територіальних громад. Це, за словами посадовців, дозволить отримати більшу допомогу від держбюджету та забезпечити стабільний рік для бюджетних установ, а ще покращити розвиток на місцях. Все, що зроблено в Жовківському районі, а зроблено, очевидно, на порядок більше, ніж в 2015 році, насправді капіталовкладення становлять 8% від районного бюджету. А в об'єднаних громадах, зрозуміло, що там держава субвенцією допомагала, зрозуміло, що там якби держава стимулює ці речі, але в об'єднаних громадах рівень капіталовкладень становить від 35 до 43% від обсягу бюджету. Тобто тут 8% і ви вже бачите знак. А там 35-43%. Загалом основним інвестором Жовківського району року 2016-го виступив обласний бюджет та програма мікропроєктів. Зокрема, їх реалізували майже за 30. Далі місцеві бюджети та приватні капіталовкладення. Якщо брати мікропроєкти, які були подані на обласний конкурс, ми залучили 5,9 мільйона гривень. Якщо брати ті проєкти, які в нас пішли з фонду регіонального розвитку, то це є сума коштів майже 9 мільйонів гривень. Це є і обласний бюджет 3,6 мільйона гривень. Крім того, це є кошти районного бюджету. Крім того, це є кошти, які я сьогодні озвучувала, залучені в дороги, а це 48 мільйонів. Наразі про роботу на місцевих рівнях Львівщини прозвітувало лише 2 райони області із 20. Уже 23 січня перед громадськістю відкриють усі карти чиновники Буського району. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, новини. Найважливішою подією року у Вроцлаві став Львівський місяць. Це проект, натхнений ідеєю надати статус європейської столиці культури місту з поза меж ЄС. Слухачі радіо Вроцлав віддали свої голоси саме за презентацію української культури. Впродовж останнього тижня тривало змагання поміж 5 найважливішими подіями 2016 року у культурі. Переміг Львівський місяць. Панорамна презентація української культури за кордоном, що тривала впродовж квітня 2016 року у Вроцлаві. В програмі було понад 200 подій, включаючи такий масштабний український зріз, чи літературна програма з виданням листів з України. Взяли понад 300 місців з України, з цілої України, бо ми вирішили, що ми будемо презентувати не тільки львівську культуру, але загалом українську культуру як таку. Дуже значний резонанс викликало, що й стало підтвердження оце голосування серед вроцлавян, коли вони самі визначили, що львівський місяць є найкращою подією під час цієї програми «Європейської столиці культури». А вже сьогодні, 17 січня, у ранковій програмі «Радіо Вроцлав» гостювали представники команди «Львівського місяця». А у четвер, 19 січня, буде вручено почесну статуетку зі спеціальним гравіюванням. У червні 2017-го про переможців та всіх фіналістів ще раз нагадають на окремій церемонії, якою «Радіо Вроцлав» закриє культурний сезон. Тоді ж і будуть оголошені решта лауреатів другої премії «Емоції». Було представлене українське кіно, була низка творчих зустрічей і багато-багато інших подій, включно з облаштуванням Львівської вулички. Безумовно, це ті події, які вражають своїм високим рівнем, вражають якістю
і запам'ятовуються. Тому нам, знаєте, ми коли з польськими координаторами, партнерами працювали над підготовкою, то Рафал Кузінський, координатор, сказав, що одна з завдань, яке ми перед собою ставимо, це те, щоб ми маємо захопити Європу Україною і українське мистецтво. Сьогодні в місті відкрили відреставровану львівську статую Свободи. Відновлювальні роботи скульптурної композиції «Ощадність, рільництво, промисловість», що розташована на даху музею етнографії та художнього промислу, почали ще влітку. На реставрацію витратили майже 500 тисяч гривень, 300 з яких зібрали благодійники, решту – кошти міського бюджету. А ввечері на знаменитій скульптурі Леонарда Марконі увімкнули підсвітку. Проєктування і погодження документації і отримання дозволів тривало стільки само, скільки виконання робіт. Проєктування почалося на початку 2015 року. Проєктні роботи були закінчені досить швидко, десь в квітні чи на початку травня. Тоді почалася експертиза проєкту, довга процедура погодження, отримання дозволів. І фактично роботи почалися в кінці липня і тривали до середини грудня, тобто до холодів. Світ не без добрих людей. Кілька днів тому мешканці Кам'янко-Бузького району привезли до Львівського еколого-натуралістичного центру лебедя, який вже не здійме крил. Місцеві помітили його ще восени, коли решта пернатих полетіли у вирій. А самотній та поранений птах прийшов до людей на подвір'я. Ті його тримали у курнику та нещодавно передали в руки екологам. Зараз лебідь тимчасово живе в екоцентрі серед інших птахів, а вже навесні його планують поселити у водоймі Шевченківського гаю та знайти йому пару. Тварина ця травмована, він має поломане крило. На жаль, ця травма застаріла, вона кілька місяців має, і крило це зрослося неправильно. Ми вже радилися з ветеринарами, відновити йому в повній мірі крило не вдасться. Тобто він не зможе літати, відповідно, в природу ми його повернути не зможемо. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемося. Всього вам найкращого.